От це п'ята колона і составляє. Спікер – колишній шахтар з Торезу, а нині – український військовий. Чоловік вистояв Майдан, а по завершенню революції відправився на фронт. 5 командировок, 2 ранення, 1 плен. Ну так я повертався тільки додому. Як враг. К врагам. К себе додому я приходив, але це мої враги. Оскільки дім спікера на території ДНР, у відпустку він їздить до Києва. Тут він разом з волонтерами облаштовує хостел для бійців АТО. Проживання у хостелі буде безкоштовним. Жити тут можна буде протягом 2-3 тижнів. 3 поверхи зараз наразі. Тобто в них треба елементарний ремонт зробити. Ми постараємося зробити чим пошвидше, будемо старатися. У нас живуть бійці, вони перебувають тут на постійній основі, хто хоче. Кому треба, будемо шукати роботу. Загальна кухня, будемо харчувати по годинах, чітко. Моя задумка така, я хочу залишити ті всі стіни, так як вони є, гарно їх почистити, гарно вскриємо їх лаком, зробимо дизайн по-новому. Це буде одна кімната. Ми тут, санузол буде так само, як на третьому поверсі, ось тут. І тут буде друга кімната. Хоча тут нема ані каналізації, ані світла та опалення, у хостелі вже проживає 7 бійців. Хлопці кажуть, що без допомоги волонтерів вони б не обійшлись. Бійцям привозять одяг, будівельні матеріали та їжу. Їсти тут готують просто небо, на вогнищі. Катя Юдіна, Ірина Гуць. Спеціально для епізодів.